Якщо загалом говорити про ситуацію, зокрема на Авдіївському напрямку, ми знаємо, що з 10 жовтня ворог активно штурмує місто і намагається його оточити. І за повідомленнями головного управління розвідки, росіяни втратили там уже більше 60 одиниць техніки. Як надовго вистачить ресурсів? Ну, треба розуміти, звідки вони їх стягують. Так? Ми ж розуміємо, для чого цей наступ. Ну, по-перше, це фактично єдина ділянка фронту, яка залишається незмінною з 15-го року. І там справді наші стоять досить міцно, там допомагає і місцевість, і ці і штучні утворення, там терикони. І вони намагаються це їх захопити виключно для того, щоб скинути наші війська з цього рубежу. Тому що фактично це дозволяє нам контролювати логістичне постачання всього, ну і фактично контролювати вогневий контроль над всім Донецьком. І вони це розуміють, вони не мають спокою від цього. І то, що було поставлено завдання перед їхніми військами вийти на рубежі Донецької області, це в тому числі і відсунути наші війська від Авдіївки. І я неодноразово казав, що фактично Авдіївка, і це всі визнають, Авдіївка – це ворота на Донецьк. Якщо хтось колись буде заходити в Донецьк з нашої сторони, це зрозуміло, що треба заходити через Авдіївку. І ворог так само це розуміє, і він намагається зробити все для того, щоб захопити її. Тим більше, що є таке розуміння там, да, намальовані охоплення, там якісь там, да, що є умовне бачення, що от ми можемо завершити оточення цього. Але українська армія пішла іншим шляхом, вона в активній обороні, і ця активна оборона допомагає знищувати в величезних кількостях і техніку, і ворога. І ви бачите самі ті показники, які видає Генеральний штаб, ну, неймовірна кількість ліквідованих ворогів. Одночасно з цим, ну, там багато було інтерпретацій, чому саме вони в цей період почали, там і день народження Путіна щось приплили, ще щось таке, і поїздку його в Китай, щоб показати, що от ми щось можемо. Ну, нічого, ні день народження не вийшов, нічого, що ми можемо, нічого не вийшло. Я думаю, що це активність пов'язана виключно з тим, що вони дуже побоюються наших успіхів на південному напрямку, на напрямку на Токмак, на Мелітополь-Бердянськ. І вони сподівалися, що ми припинимо будь-які рухи в тому напрямку і почнемо там щось перекидати. Ще раз говорю, що Збройні сили України пішли парадоксальним шляхом. Замість того, щоб щось звідкись перекидати, вони нав'язали ворогу ще одне поле бою. Це лівий берег Дніпра. І противник зараз змушений вибирати, чи йому втрачати позиції на лівому березі, і таким чином ми можемо мати великий успіх і плацдарм там на цьому місці, чи знімати війська з оцих от напрямків, де вони намагаються наступати.